Це відділення інтенсивної терапії Хмельницького обласного перинатального центру. Зараз тут під наглядом медиків перебувають двоє передчасно народжених дітей, розповідає дитяча лікарка-анестезіолог Юлія Франтійчук. Перша дитинка – це хлопчик, народжений в терміні гестації 29 тижнів з вагою 680 грам. Зараз вага дитинки 920 грам. Дитинка знаходиться в спеціальному неонатальному кювезі та підтримується життєдіяльністю всіх функцій організму. Друга дівчинка народжена в терміні 33 тижні. Вага при народженні була 1900 грам. Зараз вага дівчинки 2900 грам. За час перебування в відділенні вдалося набрати вагу дитинки, стабілізувати стан. Ще знаходиться на штучній вентиляції легень. Мінімальна вага таких немовлят має бути близько 2 кілограмів. Вони мають дихати самостійно, каже Юлія Франтійчук. Хлопчик, народжений з вагою 680 грам, знаходиться тут 2 тижні. Дівчинка більше. Йому тільки 2 тижні, тому він ще самостійно не здатний дихати. І все робимо для того, щоб самостійно задихав. Ще на штучній вентиляції легень. Та, що 2900, воно має проблеми із диханням, саме вроджену пневмонію, тому вага є нормальною, але дитинка ще самостійно не може дихати. Діти самостійно не дихають, і тому, звичайно, стан їх зараз важкий. І в такому ж важкому стані вони туди і потрапили. У палаті маленьку Поліну зі шприца через зонд годує тато Олександр Смаржевський. На даний момент це суміш. Це в нас дівчинка, народилась кілограм 150 грам. На даний момент вже кілограм 510. Перебуваємо десь до 2 місяців. Ти їсти не хочеш? Я спати хочу. Мама Поліни Марина Лобода-Смаржевська каже, народила її на 7-му місяці вагітності. Лікарі кажуть, що вже набагато краще, так як дійсно вага була кілограм 150, зараз 2510. То буває, скидаємо, буває, набираємо вже, правда, їмо трошки майже половину за бутилочки, половину докормлюємо. Вже набагато краще, вихожуємося. 11 числа вже буде 2 місяці Полінці. Яна Бліндер і своєю другою передчасно народженою донькою переведені до палати. Дитина досі на апараті штучної вентиляції легень. Та під наглядом лікарів час від часу дівчинка пробує дихати самостійно. Під час повітряної тривоги я спустилася в підвал, і в мене там відійшли води, і в результаті я народила дитинку. В реанімації ми знаходилися 28 днів, дитині стало трошки краще і перевели її сюди. Я народила її з вагою 1,742 см. Вона сама починає дихати потроху, сьогодні почала сати грудь потроху і вага в неї 2,480. За словами завідувачки відділенням постінтенсивного догляду новонароджених Вікторії Олексюк, за рік у їх відділенні проходить курс лікування близько 300 дітей. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.